мені на одному ефірі розказують цей в касці про солом'яного бичка, який там розказував 10 разів. Люди добрі. Держава Україна в стані війни з Російською Федерацією – це не казка про солом'яних бичків. Це не жарти абсолютно. По тривозі військові, по навчальній тривозі солдатів піднімають по 5 разів за ніч. І вони 6-й раз зобов'язані піднятися, якщо буде знову ж таки навчальна тривога. І ці речі ми повинні враховувати, що це абсолютно не жарти.